порівнянні з попереднім тижнем, в цілому по області, коли захворювання зросла на 10,9%, всього госпіталізовано 759 хворих, з них 345 дітей. Серед захворівших 274 хворих з пневмоніями. Тільки за 28 січня в стаціонари лікувально-профілактичних закладів нашої області поступило 128 хворих з ГРВІ, пневмоніями, грипом. З них з цієї кількості 50 пацієнтів саме з пневмоніями, серед них шестеро дітей. Одразу хочу зауважити, що впродовж останніх днів кількість госпіталізованих була вища в порівнянні з іншими днями у Вижницькому районі, у Глибоцькій центральну районну лікарню, де їхнє число становило 20-16 пацієнтів. Бригадами екстреної медичної допомоги тільки за 28 січня було здійснено 565 виїздів, з них до дітей 83 виїзди. В реанімаційних відділеннях станом на сьогодні перебуває 15 пацієнтів. За останні дні, тільки за вчора, ми можемо констатувати деяку тенденцію до зниження числа госпіталізованих. Якщо в попередні дні це було у межах 160, то за 28 число це вже 128 пацієнтів. І надалі підтверджується циркуляція вірусу типу А/H1N1. Підтверджується і надалі циркуляція парагрипу першого типу, аденовірусної інфекції, РС-інфекції. Вірусологічно підтверджено захворювання, вірусологічно підтверджено штам А/H1N1 у 9 померлих. У 4 випадках дослідження ще тривають.